Доброго здоров'я вам, шановні наші глядачі. Слава Ісусу Христу! Знову з вами я, ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець у програмі «Відкрита Біблія». У нас особлива передача, адже серед тих буремних подій, серед жахливих новин, які ми чуємо щодня, щогодини, це як ковток свіжого повітря, тому що ми даємо позитивні, об'єктивні, вічні істини. Ми ці істини беремо із Слова Божого, і тому програма називається «Відкрита Біблія». Це практичні, корисні поради для кожної людини, хто слухає, дивиться нас. І якщо ви будете це засвоювати і адаптувати, впроваджувати в ваше життя, ваша доля буде змінюватись. І ви побачите, що це буде на добро, адже Слово Боже, воно на добро кожній людині, воно не на зло. Дуже багато людей бояться ходити в церкву, бояться Бога, бояться читати Біблію, бо вона осуджує їх. І до кори сумління щораз кажуть їм, що вони не такі, що вони не достойні, що Бог їх не простить і так далі. Але Біблія – це суцільний позитив. І попри те, що вона вказує нам на наші недосконалості і на наші гріхи, водночас вона дає добру мотивацію для покращення, для виправлення. Вона дає добрий посил, позитивний, благородний і лікує наші душі, наші серця і наше життя. Сьогодні я маю дуже хорошу тему, можливо, ви не думали про нього, але перш ніж ми це зробимо, я прочитаю із послання першого апостола Павла до Коринтян з 12 розділу, з 12 вірша і далі. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом, охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці «ти мені не потрібна», або голова знов ногам «ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більш потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримають пристойність найбільшу. А нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени одинаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. А коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви – тіло Христове, а зосібна – ви – члени. Коли Бог створив людину, Він заклав певні інституції для взаємин, для спілкування, для з'єднання. І найперший, найпримітивніший такий конгломерат, який в одному з трьох – це власне особистість людини. Напевне, не секрет, що людина складається з трьох – це тіло, душа і дух. Дух – це власне особистість, душа – це вираз цієї особистості емоційний, це розум, це емоції. І нарешті тіло – це футляр, який вміщає два попередніх. І ось між цими трьома часто буває конфлікт. Люди, які не вміють збалансувати ці три, підпорядкувати одне одному і дати кожному своє місце, вони дуже страждають. Скажімо, люди, які потакають своєму тілу, своїй плоті, вони щораз вдовільняють свою плоть, стають залежними, і потім вже не душа, не емоції, не розум, і не дух, не воля людини – не мають сили здолати пристрасті плоті.
І люди вмирають від залежності і страждають від того дуже. І ви це знаєте. Натомість є інша крайність, коли людина за якоїсь закоханості чи пристрасті до чогось естетичного, до якихось смаків, виснажує своє тіло. Тіло виснажується, і людина вмирає. Знову нема балансу. Буває так, що люди впадають в якісь крайності, в якісь секти, чи ще в якісь духовні залежності. Ними маніпулюють, і вони стають рабами. І їхні емоції, їхній розум, їхня воля підпорядковується чиємусь духові, бісівському, якогось маніпулятора, гіпнотизера, чи ще когось, і якогось гуру. І люди теж страждають тіло і все інше. Тобто нема балансу всередині самої людини. Отож, людина – це вже певний клубок взаємин всередині себе. Другий рівень спілкування, який Бог створив, – це сім'я. І це Боже встановлення. Сьогодні вона під перехресним вогнем у сатани. Сатана все, що створив Бог, намагається зруйнувати, намагається перешкодити або зробити сурогат, якусь підміну понять. І сьогодні особливо руйнується сім'я сатаною і його прислужниками. Сім'я – це встановлення Боже, і там є чоловік і жінка, там є діти. І в них є теж певні взаємини, певні обов'язки, певні ролі в цій сім'ї. І це теж інститут, встановлений не людьми, але Богом. Ще один є – це народ, нація. А якщо менше взяти, то це територіальна громада. Можливо, села, чи вулиці, чи міста, в якому ми живемо. Це люди, в оточенні яких ми живемо, з якими спілкуємось, бачимось і маємо певні стосунки, маємо певні взаємини. І це теж Боже встановлення. Ще колись, коли люди в своїй гордині хотіли побудувати собі Вавилонську вежу, Бог змішав мови. І довелось людям гуртуватися і жити навколо тих, кого вони розуміли. І за мовними ознаками люди розселились по землі. Чи причина була не вельми такою приємною того, що Бог створив? Ось саме такі інституції, як народи, як нації. Бог мусив це зробити, щоб смирити людей. Але не в причинах справа. Бог це зробив. Це не сатана зробив, це створив Бог. Нації, народи і мови створив Бог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про четвертий рівень. І ще один, який зовсім не вивчений сьогодні, про який не говорять ніде. Він замовчується. Цей колектив, ця інституція, цей гурт людей, це з'єднання людей називається церква. Церква – це досить молодий інститут, який був заснований Ісусом Христом. І Христос сказав, що поставлю церкву, і ніякі ворота пекельні не здолають її. Це серйозна інституція. Це солідне об'єднання людей. Дуже часто в історії спотворювали цей бренд, церква. Що це? І скажу вам з місця, яке ми прочитали, яке пише, що це одне тіло, що це організм. Я б сказав би, що це теж сім'я. Тільки сім'я, яка має більше площин для реалізації особистості. Яка має більше ролей, яка має більше сфер, де люди можуть спілкуватись і виявляти себе. І сім'я церкви – це дуже прекрасна річ для християнина. На жаль, сьогоднішні церкви мало які являються сім'єю. Я б сказав би, сьогодні церкви стали таким сервісом, обслуговуванням, ритуальним домом, які виконують священодійства, служать людям, хрестять, вінчають, відспівують, ховають і так далі, сповідають, причащають, але зовсім немає оцих ниток, які зв'язують цих прихожан в сім'ю. І тому церква не стала громадою, вона не стала колективом, сім'єю, тілом, а вона стала просто приходом. Прийшли і пішли. І це так потрібно людині бути в церкві частинкою цієї сім'ї. Це так здорово, це так служить, це так допомагає їй. Саме в церкві сім'ї людина може відчувати свої корені, що вона до чогось належить.
вона хтось, вона частинка чогось великого, чогось благословенного і благородного. В неї є багато друзів, братів і сестер, в неї велика сім'я. Вона відчуває себе не одинокою і не відкинутою. Вона відчуває себе в колективі, частинкою, потрібною всім. Також там вона може ототожнювати себе з певними ролями і з певною місією, з певним завданням. Саме в церкві людина може бути реалізована в повній мірі, в своїх талантах. І до тих талантів, до яких іскра Божа, як кажуть, від народження прийшла до людини, вона може розвинути ті, які в неї вроджені таланти, саме її. А також на церкві є Дух Святий, а він має свої дари. А дари Духа Святого – це не що інше, як таланти, причому надприродні. І саме в церкві є Дух Святий, який наділяє людей цими дарами і надприродніми силами, властивостями і можливостями. Саме в церкві людина може отримати таке помазання, таку силу Божу, так відчути в собі Божу присутність, що вона може класти руки на інших, і люди будуть зцілятись, що вона може сказати 2-3 слова, які вилікують сім'ю, які зруйнують страхи, якісь фобії чи депресії. Вона може підбадьорювати одне одну. Саме в церкві люди можуть служити комусь, і там можуть послужити їм. Сім'я – це велика сила. Це люди знали і відчували протягом всіх часів. І сьогодні ми бачимо, що люди хочуть бути інтегровані в якийсь колектив, до якогось гурту. Є люди, які люблять їздити на мотоциклах, байкери, і вони це подають як якусь окрему сім'ю, як субкультуру. Є люди, які в трудовому колективі святкують дні народження, ще якісь події, і вони пригощають одне одного, приносять торти чи ще щось, і вони хочуть збудовувати якесь внутрішнє життя між собою, свої відносини. Люди відчувають потребу в цьому. Питання навколо чого? І сім'я тут церковна виграє з-поміж всіх решта, що там люди об'єднуються навколо свого хобі. А в церковній сім'ї вони об'єднуються навколо вічного, навколо надзвичайно надприроднього, навколо самого Господа, який вище будь-якого хобі. І якщо там є просто мотоцикли, чи вподобання, якісь музиканти, чи співаки, чи витвори мистецтва, чи інші предмети, які вони люблять, то в церковній сім'ї є тато, є батько, є чітко виражений лідер, який законно займає цю позицію. Якщо в інших колективах піднімаються активісти, затєйники якісь, які особливо проявили себе як перші в ролях з-поміж інших, то в церкві є Ісус Христос, який для цієї церкви віддав своє життя, який стільки зробив для неї, щоб вона, власне, була такою, як є, і щоб діяла і продовжувалась. І далі він не покинув її, але коли пішов до свого Батька Небесного, він прислав Духа Святого, який далі веде цю церкву, і він особисто присутній поміж цими людьми. Тобто в церковній сім'ї серед братів і сестер є старший брат Ісус Христос, який йде з ними, піклується ними. Церква – це особлива сім'я. Дуже корисна людині церковна дисципліна. Ви знаєте, що ми такі за природою люди, що часом нема ніяких гальмів у нас. Ми можемо, як щось нас перемкне, ми можемо йти і робити такі дурниці, такі глупства, за які потім так шкода, так совісно, так прикро, так тяжко. І треба було вчасно комусь спинити, щоб не робити такого. І от коли людина в церкві сім'ї, вона подумає, а коли я зроблю цей гріх, коли я зроблю ці необдумані вчинки, коли мене отак попре, понесе десь, я ж ображу свою церкву. А в нас в церкві заборонено це робити. Не можна цього робити. Ні. Для того, щоб зберегти свою сім'ю, свою дружбу, своїх братів і сестер і свою церкву, я не стану цього робити. Проходить час, і людина така щаслива, що вона встояла, не наробила отих глупоти якоїсь, не попала в халепу, а вона зупинилась, тому що вона в церкві, тому що церква сказала, цього робити не слід, бо це гріх.
Тому дисципліна церковна – це теж корисно, це на добро нам усім. Хочу вам сказати, що церковний колектив відрізняється від професійного колективу. Адже в професійному колективі, по місцю роботи чи ще десь, є конкретні цілі в кожної людини. Ці цілі – нормальні, природні цілі. Люди хочуть рости в кар'єрі, щоб заробляти гроші. Там ми, щоб здобувати. На праці ми, щоб здобувати. І кар'єра – це добра річ. І кожен дивиться, чи я, чи мій колега, який поруч, хто перший підніметься. Часом буває ажіотаж, і це вже нездорові речі, чи якесь лукавство, кар'єризм – це погана річ. Але, в принципі, професійний колектив для того, щоб здобувати. І ми всі зусилля докладаємо, щоб більше заробити і краще жити. І це нормально. Так от церква з точністю до навпаки. Люди не приходять в церкву, щоб здобувати щось. Люди можуть віддавати в церкві. Рідко де ти можеш знайти місце, де ти будеш віддавати, і це буде по ділу, і це буде ефективно. Саме в церкві ти можеш жертвувати на справи Божі. Саме в церкві ти можеш участвувати в різних проєктах, в будівництві, в допомозі дітям, оздоровленні дітей, допомозі вдовам, бідним, тим, хто не може, хворим людям. Саме в церкві ти можеш служити. Саме в церкві виявляються твої чесноти і благородства як особистості. І скажу вам премудрість. Є люди, які досягли великих висот у своїй професії, і вони майстри своєї справи. Але як люди, як особистості, вони крайні негідники. Саме ця сторона людини, особистості, не професійна, а людяна, благородна, милосердна, смиренна, добра, сердечна, внутрішня, душевна, може виявитись в церкві і бути реалізованою. Саме це плекає і виховує сім'я церкви. Якщо ви не в сім'ї, ви в церкві, але не в сім'ї, збудовуйте таку атмосферу в тій церкві, де ви є. Якщо там противляться тому, шукайте таку церкву, де ви відчуєте себе в сім'ї, де ви відчуєте любов, турботу, де ви відчуєте справді оте тіло, про яке ми читали, що ми всі частинки, члени одного тіла. Ми всі збудовуємо щось одне велике, і моя часточка там є. Мій пазл там зайнятий саме мною. І без мене це тіло буде неповне, це тло буде незаповнене. Церква – це сім'я, це здорово, це прекрасно. І той, хто в такій церкві, він щасливий. Людина щаслива, тому що вона не одинока, вона не відчуває себе самотньою, вона не живе тільки відлюдником сам собі, вона публічна, вона в соціумі, вона потрібна людям, вона реалізована і вона щаслива. Люди знали про силу колективізму. Навіть совєти робили колективізацію силою, зганяли людей в колгоспи. І в історії ми знаємо, що кредитні спілки в Канаді і в Америці підняли ці країни і стали багатими. Саме тому, що люди зносили все докупи, що мали в одному селі, всі кошти свої, всі запаси, і той, кому треба, брав, користувався. І так вони піднялись. Зараз створюють ОСББ, ви знаєте, що це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І люди керують самі своїм життям, не чекають, що хтось прийде, їм пофарбує чи щось зробить, а самі організовують себе. І в них акуратно, чисто і здорово. І їм добре бути разом. Є цілі економічні теорії керування спільним острівом, скажімо, можете знайти, почитати. І це цілий виклад, ціла наука. Сьогодні говорять багато, що мають піднятися територіальні громади і в політиці. І на місцях піднімати місця, де вони живуть, міста, села, вулиці. І так підніметься Україна. Люди знали, що колективізм – це сила, це здорово. Так і є в церкві. Бог створив церкву саме сім'єю. Я знаю, що ви чули таку заяву від священників, що на церкві є благодать Божа. Багато людей сьогодні кажуть, от я і мій Бог – в мене з Богом свої стосунки.
і заперечують церкву. Але благодать є на церкві. Немає благодаті на відлюдниках. Бог віддав її людям через церкву. Саме в церкві ти можеш попасти під дію Божої благодаті, милості, ласки і сприяння Божого. Ти мусиш мати церкву. У Бога немає якихось відсторонених особливих людей, які одиночки. Таких в нього немає. В нього є церква. І часто священники кажуть, що через рукопокладення є спадкоємність аж від перших апостолів до сьогоднішніх єпископів і патріархів. Справді це так, але благодать передається на церкву. Я вірю, що благодать саме на церкві сім'ї діє. Благодать не діє в ритуальному домі, де стоїть священник і за гроші продає священодійство. Хрестить чи ще вінчає. Це не благодать. Благодать на сім'ї. І Слово Боже, яке ми прочитали, говорить, що ми всі тіло, ми всі важливі, і навіть найменші члени цього тіла, найнепривабливіші, їм більша увага. Тобто ми всі важливі один для одного в контексті корпоративно, як сім'я. І саме на сім'ю я знаю, що Бог дає свою благодать. Саме на сім'ї є Боже сприяння і Божа милість. І там кожен, зокрема, через весь колектив, має свою частку цієї благодаті. Я знаю, що сатана дуже атакує, коли церква хоче розбудувати якесь внутрішнє своє життя і організувати себе у своїх взаєминах, у зближенні людей в цій церкві. Є багато людей, які рвуть, ходять і руйнують ці речі, які під стиха десь агітують людей проти церкви, настроюють, вона не така, там нема любові, там не такі доктрини, там не такі служителі, не такі священники, пастори. І вони виривають людей, сіють в них сумніви, сіють в них недобрі, лихі речі, плітки різні і так далі. І це диявольська робота, щоб зруйнувати церкву. Друже мій, якщо ти розчарувався в якійсь церкві і не ходиш нікуди, часом люди переходять з церкви в церкву. Так буває. І це їхнє особисте рішення, і ніхто не може їх втримати. Але агітувати, зваблювати – це гріх. 17 розділ, 2 вірш Луки, Ісус рекомендує топитись. Ви десь чули, що Бог рекомендував суїцид, самогубство? Є одне таке місце. Ісус каже, краще повісити жорна на шию таких людей, ніж хто зваблює, ходить людей з церкви. Особливо свіжих людей, які тільки починають, новачків. Краще піти в море і втопитися тій людині. Краще піти і втопитися. Я рекомендую всім, хто займається такою недоброю, злою роботою від сатани, йти до Стиру, чи до Турії, чи кудись і втопитися від імені Ісуса. Ісус рекомендує суїцид. Отака от Біблія, отака Євангелія від самого Ісуса. Значить, це серйозно. Значить, не можна цього робити. Не можна руйнувати сім'ю церкви, яку Бог ліпить докупи. Він з'єднав цих людей в цій церкві. Він поставив одного для одного. Це його воля. Це добре. Потрібно вчитись вміщати один одного. Будувати свої взаємини. І тоді ти будеш там щасливий. Потрібно вміти прощати в ім'я загальної справи. Один чоловік сказав, там, де виграло моє «я», там програло Боже «ми». І коли в сім'ї розвід, ви знаєте, це велика катастрофа. Зараз люди легковажно до цього ставляться, так собі, ну, змінив, як шкарпетки. Це не так, це не просто, це велика рана. Потім ця людина, яка пішла, вона відчуває почуття вини, вона почуття, в неї з'являється жалю за тими людьми. Все рівно вона їх любила, пам'ятала тих людей. І вона шкодує, що вона так зробила. Зрештою, вона лишається одна і нікому не потрібна в цьому світі. А там вона була потрібна. Вона мала увагу і служила комусь. І тому є така чудова заява. В розводі є двоє, є дві правди. І перемогти може або правда, або щастя. Якщо ти відстоїш свою правоту
І ти доведеш, що церква не така, і служителі не такі, і такі, і сякі, і люди не такі, і нема любові в них, і те в них, і ті форми не працюють, і ще щось, і слабеньке в них слово, і нема помазання, не так співають, а от я правий, все знаю. Ти залишишся правим і нещасним, сиротою. А якщо ти проковтнеш всі недосконалості, які ти бачиш, і докладеш зусиль, щоб їх зліквідувати, щоб щось просунути, зробити краще, і лишися в колективі, в сім'ї, ти будеш захищеним, щасливим і благословенним. Тому я рекомендую всім, хто покинув церкву і сидить десь вдома, дивиться телевізор, нікуди не ходить, хто ображений на церкву, ви прийдіть, переступіть через себе, через свою гординю, через свої поняття, верніться туди. І туліться до тої церкви, де ви були. Це вам на добро, це вам на радість. Ви знаєте, порвати легко, руйнувати легко, збудовувати непросто. Рветься швидко, будується довго. Але коли ви порвете, ви лишитесь самотнім, нещасним, незахищеним, нереалізованим, з купою думок в голові. Ви не зможете ні в чому звільнитись в тому, що у вас в серці. Не буде кому розповісти, бо не буде друзів. А коли ви втримаєтесь там, навіть в тому місці, де дуже недосконало, де дуже все не так, де дуже все не такі люди, і служителі, можливо, і пастори, і так далі, і так далі. Але в ім'я загального ви зможете вмістити це, зможете відпустити це. Зможете перейти, допоможете перейти, можливо, цю долину, цей важкий час в цій церкві, де ви були, то ви будете благословенні і щасливі. Тому, любі мої глядачі, церква – це сім'я. Якщо ваша церква не сім'я, то організовуйте там сімейні теплі стосунки і життя, і відносини. Проводьте різні вечірки, ми проводимо банкети, проводимо чоловічі сніданки, жіночі зустрічі, проводимо багато з молоддю роботи, підлітки, дітки спілкуються, табори, виїжджаємо на природу. Тобто є багато загальнолюдських цінностей, які ми культивуємо. І люди спілкуються, і коли люди спілкуються, вони щасливі, їм добре. Коли людина сидить і мовчить, її недобре. Все вариться всередині. Нема в кого спитати, нема з ким порадитись, нема куди відпустити, нема кому виговоритись часто. І вона нещасна. Шукайте церкву, яка справді сім'я. Гасло нашої церкви – Царство Боже в Луцьку. Ми церква, де є місце кожному. Ми сім'я, де є місце кожному. Хай буде твоя церква сім'єю. Хай ти відчуєш себе під опікою цієї сім'ї, під любов'ю, під увагою, щасливим і благословенним. Тому хочу сказати тобі, любий глядачу, не дивись ні на що, не спотикайся ні на чому, тримайся купи, і Бог тебе благословить. Амінь.